Відставка чеського прем'єра, який кілька тижнів тому ославився тим, що Раду приймав кримських колаборантів на офіційних заходах, вимагали цими вихідними у центрі Праги. В урочищі Летна зібралися майже 300 тисяч страйкерів. Люди хочуть термінового відсторонення прем'єра та його колеги, міністерки юстиції. Бо, на думку протестувальників, вони у змові. Бабич причетний до фінансових махінацій, а урядниця його покриває, бо заважає розслідувати кримінальну справу проти чеського прем'єра. Докладніше дивіться далі у сюжеті. 16 листопада урочище Летна у центрі Празі знову страйкує. Тисячі мешканців і гостей чеської столиці знову зібралися, вимагають відставки чеського прем'єра Андрея Бабіша. Його підозрюють у збереженні контролю над підприємствами, які отримували субсидії від Європейського Союзу. Протестувальники тривають транспаранти з різноманітними гаслами, вигукують «Ганьба». Я вирішила прийти на цей протест, бо ми, чехи, вимагаємо відставки нашого прем'єра, а також відставки міністра юстиції. Я хочу показати, що голос людей має велике значення, і ми це демонструємо. Я сьогодні тут, тому що мені не байдуже, тому що мені важлива демократія. Я вважаю, що сьогодні тут має бути дуже важливо, особливо у переддень оксамитової революції. Ми хочемо сказати нашому уряду, що ми не згодні з їхніми діями. І ми хочемо зовсім різних речей. Організатори масових демонстрацій «Рух мільйон миттєвостей для демократії». На цей раз вони пред'явили Бабішу ультиматум. Він або позбавляється від холдингу «Агроферт», якому він зобов'язаний своїм станом, і звільняє міністра юстиції Марію Бенешову, яка, за даними протестувальників, перешкоджає розслідуванню звинувачень проти Андрія Бабіша. В іншому випадку страйкарі кажуть, що акції протесту триватимуть. Бабіша підозрюють у тому, що у 2007 році він незаконно отримав субсидії ЄС у розмірі $2 мільйонів на користь свого холдингу «Агроферт». Спочатку гроші були призначені для підтримки малого та середнього бізнесу у Чехії. Унаслідок цього Єврокомісія тепер може змусити Чехію повернути понад 17 мільйонів євро, що були виділені компаніям Бабіша. Проти прем'єр-міністра Чехії ведеться розслідування. Сам Бабіш усі факти порушень відкидає. Нагадаю, минулого місяця у Чехії спалахнув черговий кримський скандал. На запрошення канцелярії проросійського президента Чехії Мілоша Земана у Прагу приїхала делегація прокремлівських кримських татар. На офіційних заходах з цими колаборантами фотографувався і Андрій Бабіш. Пізніше у прем'єра запевнили, не знали, з ким фотографується голова чеського уряду, а офіційна позиція Праги незмінна. Беззаперечна підтримка територіальної цілісності України. Софія Бляєва з Праги для Zaman АТР.